Маленький живот ушами неба до зоры не понимая хвостиков. Хустки із вензелями дружби, сувеніри та палкі обійми. Ось так прощалися дніпровські скаути з польськими побратимами. А 3 дні тому їхній інтенсив з основ скаутингу лише починався. Один із його організаторів згадує, це було просто і надзвичайно водночас. Вони вчилися, як правильно рекрутувати своїх однокласників в свою команду. Що таке добра справа? Насправді, це не тому, що якась доросла людина запросила допомогти, а вони розуміли, і це звертало увагу по-скаутськи, як тебе змінює твоя добра справа, яку ти робиш. Чому ти становишся після цього лідером і чому ти становишся фактично проєкт-менеджером? Тренінг відбувався на базі молодіжного центру «Освіторіум». І всі дні учасники жили за чітким розкладом. О 6:30 підйом, о 8:00 сніданок, ще за годину починалися заняття, які тривали більше 12 годин. Попри жорстку дисципліну, кожен був мотивований. Яні лише 11, у скаути пішла менше року тому за порадою батька і зовсім не жалкує. Каже, тепер для неї це наче друга родина, а тренінг зайвий раз це підтвердив. Я люблю пробувати нове, дізнаватись нове. Тренінг мені дуже сподобався, це було перше в моїй практиці, що я спілкуюся з іноземцями так близько. Нам розповідали про комунікацію. Єва, напроти, вже досвідчена скаутка. У патрулі більше 5 років і навіть очолює дитячу групу. Каже, знання, які дав інтенсив, є дуже корисними. Навчилися регулювати свій таймінг, навчилися працювати з ними по саме якимось схемах. Навчилася, як їх заінтригувати, заінтересувати чомусь, чому саме це їм буде цікаво, а це ні. Майже половина учасників – батьки. Пані Марина до скаутського руху долучилася кілька років тому. Бути корисною суспільству та самодисципліна – її це дуже надихає. Та першою причиною стала саме її донька, яка вирішила стати скаутом. Она на тот момент была патрульная, и ей действительно не хватало поддержки, так как она достаточно еще неопытный скаутом была на тот момент. Она очень активный член организации. Сегодня на тренинге она тоже присутствовала. Она действительно собирается сейчас в школе вокруг себя собрать свой патруль. Окрім інтенсиву, організатори планують у 2021 році зробити спільний похід місцями бойових дій між українцями та поляками. Дорослі хочуть показати дітям помилки, які були в минулому, щоб вони просто не повторялися. І, звичайно, вони дуже симпатизують Україні, вони хочуть підтримати і мати спільний подальший проєкт. До побачення! Станіслав Пивонос, Олександр Наумов, Ірина Єфремова. Новини 9 каналу.